Добрий день, мене звати Анастасія. А я, коли прийшла війна, я є мешканкою міста Херсон. Херсон місто само окупували впродовж 2-3 днів з початку війни. І я тривалий час з 2 дітьми сама була в окупації. А потім під час окупації я виїхала до Києва ще у серпні минулого року. А через блокпости я виїжджала майже 2 дні, проте наразі я перебуваю в Києві, в Україні. Дуже тяжкі часи ми пережили в окупації, не вистачало продуктів харчування, не вистачало засобів гігієни. Наразі ми отримуємо допомогу від нашої держави, це виплата на дітей по 3 тисячі на людину. І ми орендуємо житло у місті Києві і дуже просимо про допомогу, щоб допомогти з орендою житла. В мене двоє дітей, це Діана, на якій 3 роки, і Софія, якій зараз 12 років.